Немає жодних підстав для відставки кабінету, і вона не відбудеться. Як можна відправляти уряд у відставку менше ніж за рік до президентських виборів? В країні повинна бути стабільність для того, щоб були проведені чесні, прозорі президентські вибори, для того, щоб продовжувався курс реформ в країні і для того, щоб не було жодних ознак політичної дестабілізації. Питання звіту Кабінету міністрів піднімається виключно з політичною мотивацією, як і піднімалось тоді, коли була політична боротьба проти мого Кабінету міністрів. У нашої фракції немає запитань ні до уряду, ні до членів уряду від Народного фронту. Щодо кадрових призначень в складі Кабінету міністрів, ті міністри, які делеговані до складу уряду фракцією «Народний фронт», справляються зі своїми обов'язками. Якщо наші партнери з блоку Петра Порошенка вважають за необхідне змінити тих чи інших міністрів в складі уряду, це їхнє право. Відповідно до Конституції проводяться консультації на рівні фракцій. І прем'єр-міністр України вносить до Верховної Ради України подання чи то про звільнення, чи то про призначення будь-якого члена кабінету, яке узгоджено в рамках коаліції, яке має 226 голосів підтримки.